Любов, яку ми віддаємо світові, повертається любов'ю до нас, увагою і визнанням. Саме такою є діяльність режисера і постановника оригінального дитячого театру «Сорванці» Олени Вартанян. Аж 26 років виповнилося театру від цього місяця. Сьогодні 26 – це саме радісне, прекрасне событие. К этому празднику готовишься даже больше, чем к своему дню рождения. Потому что этот праздник объединяет очень большое количество детей, родителей и моих учеников. Это люди, которые работают в харьковских театрах, и не только в харьковских. Я просто горжусь своими учениками, своими артистами, своими людьми, которые меня вдохновляют. Это мои крылья, это моя любовь, это моя жизнь. Почавши з типового шкільного драмгуртка у 87-му, Олена Вартанян побудувала справжній, оригінальний у своєму жанрі та сучасний дитячий театр, що на сьогодні є учасником-переможцем не одного театрального конкурсу, зокрема й міжнародних. Ми в Германію їздили, недавно, на католическое Рождество. Я привозила домой пряники, мені вони дуже подобались. У театрі представлено три вікових групи. Наймолодшим акторам – 4, а найстарші – вже студенти. Чогось-ось збираються ними стати. Привели много лет назад сюда и остались уже душой сроднились с театром. А уходить так не хочется. А я в театральное буду поступать. Мы молі! Діти не такі, як ми, вони справжні, їхні емоції та почуття надзвичайно натуральні, і дитина буде займатися лише тим, що їй дійсно до вподоби. Але чим би дитя не тішилось, у мами на це своя думка. Діти просто живуть театром, ми їй дуже благодарні. Вони дивилися світ. Діти спілкуються, діти розвиваються. Це сонце і щастя. Приходьте до нас в театр. Зараз вже театром займається не тільки Олена, бо така кількість вихованців та багатопрофільні занять потребує залучати інших спеціалістів. А що таке 26 років для дитячого театру? Це настільки великий термін, що вже дорослі вихованці з задоволенням привели до театру своїх діточок. А чимало хто обрав давнє хобі взагалі за професію свого життя. У мене просто мечта була якби з дитинства, да? Выступать я очень любила, в детстве устраивала там детские спектакли во дворе, всякие разные программы, поэтому, когда мне предложили, вот есть такая театр-студия, я еще как бы, не знала, что это такое, вот, я пошла с друзьями. Если вот у детей есть мечта, да, когда они хотят прийти и как-то себя реализовать, то есть, неважно, будет ли это впоследствии их профессии, важно то, что они как бы стануть немножечко свободними, да, научиться, опять же, общению. Але, напевно, найголовніше – це не театральне мистецтво, а ті почуття та емоції, в яких виховуються і працюють маленькі актори. Якщо у ребенка є бажання, да, пойти в театр, то чому не в этот? В этом театрі, ну, как бы, есть для этого все, мне кажется. Есть все для развития ребенка в разных направлениях, то есть, да? Музыка, хореография, театральное искусство. Просто быть хорошим человеком, вырасти в конце концов.